Згідно статистики, кожен другий українець хоча б один раз в своєму житті винаймав житло в оренду подобово чи довгостроково. Тому абсолютно не дивно, що саме ринок нерухомості став для шахраїв прекрасним середовищем для махінацій. Нові шахрайські схеми і вже перевірені роками, вони все ще існують, оскільки на них, як і раніше, потрапляють довірливі орендарі. Серед найбільш популярних афер – оголошення про здачу квартир в інтернеті. Гачком в такому випадку є нереально низька ціна за оренду житла в хорошому стані. Звісно, людина радіє і вважає, що їй дуже пощастило. Та за шахрайською схемою, після того, як ви зв'яжетеся з власником, виявиться, що він не в місті і буде тільки через кілька днів. Умовою для бронювання квартири буде певна сума, перерахована на його рахунок. Після такої операції, звичайно, ні про власника, ні про квартиру ви більше не почуєте. Спеціалісти радять не перекидати гроші, попередньо не оглянувши квартиру. Також власник агентства нерухомості Роман Перегинець розповідає про інший, не менш популярний вид шахрайства – суборенда. На що треба звертати увагу, скажімо так, квартирному матчу, буває, коли ви звертаєтеся, скажімо, маєте напряму зустріч із власником квартири, да, обов'язково, щоб власник показав, що він є 100% власністю даного об'єкта, да, щоб не було, що змінюється, часто бувало у нас, змінювалися вклеєні фотографії в паспорті, виставлялася квартира якби від власника, а по факту на даний період проживав квартиру наймач, тобто вона здавалася в суборенду. Тобто це так же само, да, так же само, скажімо, через якийсь період закінчується термін, тобто кошти, які вніс власник, ну, верніше, не власник, квартиру наймач, власнику в кавичках та псевдовласнику, закінчиться і приходить по факту через якийсь період певний власник. Та якщо вірити ужгородцям, навіть власники квартир – це не завжди гарантія благополучного заселення в житло. У мене є друзі, які знімали квартиру. Один раз подруга хотіла вже з'їжджати, вона домовилась із хазяйкою. І в самий момент, коли вона вже мала в'їжджати, вона вже оплатила гроші і на місяць наперед. І хазяйка сказала їй, що вона відмовляє їй. І дівчина пішла розстроєна, і їй не повернули гроші. Тож, щоб не бути ошуканим, спеціалісти радять користуватися послугами кваліфікованих рієлторів. В першу чергу, що можу порекомендувати нашим, скажімо, потенційним покупцям взагалі, які звертаються, що звертаються агенції, які є по факту зареєстровані на ринку вже не перший рік. В агенціях, у кожній агенції нерухомості є керівники. Керівник є, скажімо, вже в даній ситуації відповідальний. Тому я рахую, що це, скажімо, ну, достовірна інформація вже доноситься з вуст ріелтора, а підтримкою він застрахований покупець чи продавець вже даною забезпеченням виступає гарантом, скажімо так, керівник фірми. Також пан Роман каже, що можна підписати договір про оренду, що значно спростить життя двох сторін. Та найголовніше завжди бути обачним і перевіряти інформацію.